Доброго вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Далі коротко про головні теми випуску. На підприємстві «Миколаївкомунтранс» призначено службову перевірку через нещасний випадок на полігоні твердих побутових відходів. На території креативного простору «Понтон» відбулося прибирання. В Миколаєві стартував 132-й вітрильний сезон. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку мережі Facebook. Через нещасний випадок на полігоні твердих побутових відходів, де загинула дитина, сьогодні тимчасово відсторонено від виконання обов'язків директора «Миколаївкомунтранс» Андрія Цизіна. На підприємстві буде проведено службову перевірку. Про це нам розповів заступник Миколаївського міського голови Юрій Степанець. Так, сьогодні на апаратній нараді міський голова озвучив, що необхідно провести службове розслідування. Доручився директору департаменту внутрішнього фінансового контролю та протидії корупції Андрію Єрмолаєву провести службове розслідування і відсторонити на час проведення службового розслідування Андрія Цизіна, директора КП «Миколаївкомунтранс». Як швидко проведуть службове розслідування, це буде залежати від роботи департаменту внутрішнього фінансового контролю та протидії корупції. І вже за результатами розслідування буде прийматися рішення міським головою з приводу безпосередньо керівництва КП «Миколаївкомунтранс». Повідомлення про те, що біля села Весняне на звалищі твердих побутових відходів сміттям привалило 9-річну дитину, надійшло до поліції ввечері о 17:22 1 травня. Це сталося, коли хлопчик разом з матір'ю коперсався у відходах. Ні, йдіть далі! Каже, дитину засипало. Та чоловік зразу лопату, куди, де, побігли вже все. В секунді діла, раптово, несподівано. Тобто вони самі там були? Так, да, діти гралися там. Пішли просто гратися? Так. Да. Чи в туалет зійшов, чи що, і то зразу обвал. Негайно на місце події було направлено наряд сектору реагування патрульної поліції, повідомлено відповідно до лікарні та МЧС. По прибуттю на місце події стало відомо, що дитину відкопали люди, які були у той час на сміттєзвалищі, та відвезли до лікарні. Травмованого хлопчика врятувати не вдалося. Ребенок був доставлений в прийомне відділення. Дитина була доставлена у приймальне відділення. Так як не знали, скільки часу пройшло з часу зупинки серцевої діяльності, наш персонал надавав медичну допомогу в повному обсязі. Легенево-серцеву реанімацію. На жаль, врятувати дитину не вдалося. Констатована смерть. За словами головного інженера комунального підприємства «Миколаївкомунтранс» Гліба Власова, Безхарченка утворила на полігоні імпровізоване містечко, де живуть та збирають сміття з метою подальшої реалізації. Бутилку, вторсирьо, все це діло. Пляшки, вторсировина, все це вони здають в пункти прийому і працюють вони сімейними підрядами. У них в сім'ях і маленькі діти, і дорослі, всі працюють, і всі ці речі збирають. Ми, в свою чергу, коли хтось із наших людей перебуває на території підприємства, їх ганяємо. А ви знаєте, що вчора був вихідний день, тут нікого не було. Скориставшись моментом, проникли на територію, копали там металобрухт. Що вони там копали, не зрозуміло. У цей момент, я так розумію, було кілька дорослих. Була мама цього хлопця. Хлопця і його брат. Виходить, в цей момент стався обвал. Ви бачите, стінка нависає. Брат, я так зрозумів, встиг відскочити, а дитину присипало. Відомості про подію внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Умисне вбивство з позначкою «Нещасний випадок». Світлана Кльосова, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні в Інгульському районі Миколаєва сталася пожежа у супермаркеті. Адміністрація магазину та співробітника Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Миколаївській області евакуювали 50 відвідувачів. Счетчик был сгорел, вы только вот такую платку нашли, даже если бы нашли.
2 травня о 9 годині 57 хвилині спрацювала сигналізація у торговому центрі за адресою Мира 2Д. На місце було відправлено 2 чергових карула 4-ту державної пожежно-рятувальної частини. По прибуттю було встановлено, що в підвальному приміщенні сталося замикання електрощитової. На місці події працювало 2 відділення 4-ї державної пожежно-рятувальної частини, 1 відділення 3-ї ДПРЧ, 2-ї відділення та 2 ланки ГДС. Подолано 2 стола. Локалізовано на площаді 10 метрів квадратних та ліквідовано о 10-й годині. Учасники бойових дій, люди з інвалідністю, учасники війни та колишні в'язні концтаборів до 5 травня мають отримати щорічну разову грошову допомогу від держави. На Миколаївщині цю виплату вже отримали 30 тисяч людей. 38-річний Сергій Гусіді має статус учасника бойових дій. Був у зоні проведення антитерористичної операції. Учасник бойових дій я з 2015 року, коли наш батальйон вже вийшов з ротації, в нас була, так як учасники бойових дій, це треба зайти в зону АТО тоді було і повернутися. Після цього оформлюються документи учасника бойових дій. І отримав я влітку 2015 року. Я був командиром десантного гранатометного взводу 90-го окремого аеромобільного батальйону імені Героя України Зубкова Івана Івановича. Військовослужбовець отримує щорічну одноразову допомогу від держави з 2016 року. Цьогоріч також отримав цю виплату. В цьому році в мене щорічна, як вона, винагорода чи як допомога, щорічна допомога була в кінці квітня, десь в 20-х числах, 1290 гривень. В цьому році у нас збільшилась, в минулих роках вона була десь у нас 900 чи 950 гривень, а в цьому 1200, це більше підняв, майже 1300. Задоволені сильно не скажеш, але до 1200 це не багато, 1300 гривень, але як, я навіть не знаю, на що її можна потратити в наш час, це не багато, але приємний такий бонус, що це як про те, що держава нас пам'ятає і це така згадка про те, що ми є до Дня перемоги, я так розумію. Дійсно, на даний час більше ніж 35 мільйонів гривень виділено для Миколаївської області для того, щоб провести ці виплати. Хочу сказати, що кожного року ці виплати змінюються, вони зростають з кожним роком. Так само в цьому році була видана постанова Кабінету міністрів України, яка передбачає певні розміри коштів для конкретних категорій. Що стосується інвалідів війни, колишніх малолітніх в'язнів концтаборів, то для першої групи йде така виплата у розмірі 3850 гривень, для другої групи 3400 гривень, для третьої групи 2950 гривень. От, окрім цього, звичайно, учасникам бойових дій так само передбачена така виплата. Для учасників бойових дій передбачена така виплата у розмірі 1295 гривень. Також до цієї категорії віднесені особи, які мають особливі заслуги перед батьківщиною. В цьому році розмір цієї допомоги складає 3750 гривень. Члени сімей загиблих отримують 840 гривень, учасники війни та колишні в'язні концтаборів отримують 530 гривень. Аби отримати цю виплату, людині нікуди спеціально звертатися не потрібно, розповідає Оксана Єльчиєва. Людина, яка вже отримала цей статус, вона вже нічого не повинна робити. Тому що якщо є статус, він автоматично дає таку можливість, таку змогу. Якщо людина вже отримує якісь виплати в управлінні соціального захисту населення, то їй нічого не потрібно додатково для цього робити. Якщо людина, наприклад, отримала цей статус тільки в цьому році, то знову ж таки, оскільки є цей статус, то військкомати знають про це і передадуть нам списки. Якщо людина оформила пенсійні якісь виплати з приводу до цього статусу, так само пенсійний фонд нам надасть. Але у разі, якщо людина хоче перевірити, все ж таки, да, ще раз повторю, вона може прийти до нас. В принципі, нам від людини потрібен тільки паспорт, ідентифікаційний код і документ, який підтверджує цей статус. Світлана Кльосова, Валентина Гурова, Євген Сержук, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаїві сьогодні прибирали територію креативного простору «Понтон». 10 учнів 30-ї загальноосвітньої школи пофарбували стіну, на якій в подальшому намалюють тематичні фотозони. Семикласник Арсен Маєлян каже, коли запропонували долучитися до акції прибирання, погодився, не вагаючись. Ну, я допомагаю тут фарбувати. Я фарбую. Спочатку ми фарбуємо перший шар фарби. Я вважаю, що ці заходи дуже важливі для міста. Вони повчають дітей, вони показують тим, що ми виправляємо те, що робили не дуже гарні люди. Долучились до акції учні 7-х, 8-х, 9-х та 10-х класів.
Адміністрація міста запропонувала нам облаштувати саме цю територію, розмалювати стіну. Ми таке вже робили лише у нашій школі, тому, в принципі, вважаємо, що це було класно. Тим паче тут вона дуже велика і є над чим працювати. З керівництвом 30-ї школи про акцію прибирання домовилися працівники комунальної установи Агенція розвитку Миколаєва. Які саме малюнки будуть нанесені на стіну, поки не вирішили, говорить співробітниця Агенції розвитку Анна Ганжул. Ми зараз розмовляємо, що саме це буде. Одна з локацій – це буде на нашій малій сцені. Ми хочемо трохи обіграти цю дуже гарну арку таку. Ось, а друга локація – це буде більш там на стіні, там, де зараз є вірш одного з наших миколаївських поетів. Там також з'являться, можливо, це буде якась соціальна реклама. Нагадаємо, понтон відкрили в жовтні 2017-го. Проєкт розробили в Агенції розвитку Миколаєва. Реалізовували поетапно. Поступово тут з'явились лавки, столи та сцена. Ініціатори цієї ідеї мали на меті створити майданчик, де містяни могли б вільно спілкуватися та реалізовувати свій творчий потенціал. Олександр Гордієнко, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні у Миколаєві розпочалась фінальна частина чемпіонату країни шахів серед юнаків та дівчат до 10 років. Участь беруть 120 спортсменів, які представляють 21 область України. Участь у чемпіонаті беруть 30 шахістів з Миколаєва. Серед них – 8-річний Артем Семеряков. Говорить, хоче виступити на турнірі якомога краще, аби розвиватися у цьому спорті. Я хочу набрати як можна більше балів, щоб були шанси набрати більше розряд. Артем Семеряков зараз має 4-й розряд. Каже, у шахах любить будувати стратегію. Мені подобаються комбінації різні там робити, паски якісь. 10-річна Заруї Матевосян приїхала з Харкова. Займається шахами 6 років. Для неї це другий чемпіонат України. Говорить, знає, за рахунок чого може досягти успіху на турнірі. У мене цілі, щоб я посіла перше місце і зіграла вдало. За рахунок того, що я працювала вдома і буду уважна і впевнена у собі. Миколаїв 30 років приймає цей чемпіонат, каже головний суддя змагань Руслан Хамзін. Тобто це велика довіра Федерації шахів України. І щоразу ось такий він масовий і величезний за значенням. Тому що діти – це початковий вік. Вони тут підвищують свій шаховий рівень, зустрічаються зі своїми друзями, грають. Взагалі, це доволі таки цікаве видовище. Щоб потрапити до фінальної частини чемпіонату, шахісти проходили відбірковий цикл, змагалися у чемпіонатах своїх областей. У кожній області проходить чемпіонат у цьому віці, і переможці мають право на участь у цьому чемпіонаті. А також з областей може брати участь майже будь-який шахіст, який подасть заявку заздалегідь, зареєструється і братиме участь у цьому турнірі. Рівень спортсменів, які беруть участь у цьогорічному чемпіонаті, досить високий, говорить головний суддя змагань Руслан Хамзін. Хочеться сказати, що на турнірі грають у такому віці два кандидати у майстри спорту вже. Це багато про що говорить. Тобто рівень гри виріс. Дуже багато першорозрядників, другорозрядників. І один безрозрядник приїхав з Кіровоградської області до нас. Ось така географія турніру. І я думаю, що буде захоплююча боротьба. Чемпіонат складається з трьох дисциплін. Класичні шахи, швидка гра і бліц. Класичні шахи – це такий тривалий турнір. Кожному учаснику близько 5 годин дається на гру. Тобто довго. І тому є час скласти гарний план, є як би порозмірковувати над якимись новинками, над якимись задумками тренера, показати свою силу, підвищити свою майстерність, як кажуть. Тому це такий тривалий турнір. Швидкі шахи – цей турнір проходить у один день. Граються 9 партій поспіль швидко, за 10 хвилин, які даються учаснику на партію. І потім бліц. Це зовсім швидко, 3 хвилини. Протягом 2 годин визначається чемпіон України у цій віковій категорії. Чемпіонат триватиме до 12 травня. О 14 годині відбудеться церемонія офіційного закриття змагань. Володимир Степанов, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві стартував 132-й вітрильний сезон. На першу регату 2019 року в акваторію обласного яхт-клубу вийшло 65 яхт. В
80 учасників регати, серед яких вихованці обласної спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з вітрильного спорту та комплексної спортшколи «Комунарівець», відкрили сезон 2019. Серед них 14-річний Валерій Гарнага, призер чемпіонату України в командних гонках. Хлопець займається яхтингом 8 років. Готуючись до спуску на воду, розповідає про переваги вітрильного спорту та свою яхту. Хожу на яхті «Лазер 4.7». Ходжу на яхті «Лейзер 4.7». Дуже вдалий клас. Дистанція у нас олімпійська. На довгі дистанції ми не ходимо, тільки в межах нашої акваторії. Парусний спорт – це один з найкращих видів спорту. Він розвиває всі групи м'язів, психологію людини та тактику. Каже, мріє стати олімпійським чемпіоном. Надихнув на вітрильний спорт Валерія батько Костянтин Гарнага, який продовжує займатися яхтингом на базі школи Олімпійського резерву. Розповідає, відкриття сезону – це традиція, яку започаткували ще 132 роки тому. Яхт-клуб – це в деякій мірі для яхтсменів рідний дім. 2 травня – дата, коли ми всі збираємось. Зараз я займаюся так званому крейсерському спорті. В цій же школі є крейсерська група, і ми ходимо на крейсерських великих яхтах. Теж беремо участь у змаганнях, але у нас перша регата 25-26 травня. Тож ми залишаємось в спорті, не дивлячись на роки. Вітрильний спорт не має обмежень у віці. Перший день триденної регати приборкували вітер учасники віком від 7 років, як дівчата, так і хлопці. Деякі вітрила пориви західного вітру не витримували. Всього на гонку вийшло 65 яхт, деяких по декілька спортсменів. Ігор Чеботарьов, директор обласної дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з вітрильного спорту, розповідає, його вихованці готувались до відкриття сезону всю зиму. Відтепер відточуватимуть майстерність яхтсмени на воді, зокрема під час календарних змагань різних рівнів. Ви знаєте, перечислять, скільки у нас майстрів спорту і скільки... Ви знаєте, перераховувати, скільки в нас майстрів спорту і скільки чемпіонів України – дуже багато. Наші спортсмени виступають на олімпіадах, це вже досягнення. Виступають на всіляких світових чемпіонатах. В основному це Україна, тому що парусний спорт складний, дорогий. Це все коштує багато грошей. Але все одно місто Миколаїв – одне з популярних, тому що місто корабелів. Яхтинг у нас розвивається, розвивався і нікуди не відійшов. Протягом вітрильного сезону 2019 року на базі Миколаївського обласного яхт-клубу відбудеться 5 чемпіонатів області, 4 чемпіонати України, де братимуть участь діти, та 12 крейсерських гонок. Від червня змагання відбуватимуться щовихідних. Катерина Балєєва, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. В спортивному містечку в парку «Перемога» відбулись всеукраїнські змагання з легкої атлетики «Миколаївська миля». Дистанція – 1609 метрів, довжина сухопутної милі. На змагання прибули спортсмени різного віку – з Одеси, Житомира, Херсонщини. По-перше, це перший старт такий в сезоні. Він рано починається. Сезон зазвичай починається в червні, а це за місяць. Він як в плані підготовки, розумієте? І доволі таки спортсмени – сильні суперники. Ми тут постійно виступаємо. Цьогоріч «Миколаївську милю» організували в 40-ве. Учасників розбили на групи. В цій милі беруть участь усі вікові категорії, починаючи з діток 10 років. І так 12 забігів до необмеженого віку. Зареєструвалось понад 100 учасників. Але будуть, як завжди, підходити ветерани і брати участь в забігах. Першими на бігові доріжки вийшли дівчата. Терлецька Анна наращує лідерство. Вона претендує на перемогу в цій віковій категорії. Перша переможниця – 13-річна Ганна Чернецька. Розповідає, яку стратегію використовувала під час забігу. Перший круг потрібно було просто почувствувати. Перше коло потрібно було просто відчути, як біжиться. Два кола котити і останнє коло прискорюватися. Підготовка була складною, щоденні тренування, поради тренера. Учасника наших соревнований. Да,
Молодець, ти преодоліла ту дистанцію. Серед учасників забігу 10-річний Віктор Ососкок. Перемогти хлопцю не вдалося, і він наймолодший з учасників. Віктор розповідає, як готувався до змагань. На тренуванні ми там бігали. На тренуванні ми там бігали, підіймали собі цей, щоб більше пробігти кіл. Щоб пробігти взагалі, але не останнім. На цьому стадіоні Миколаївську милю організували вперше. Учасники, які найшвидше долали 4 кола, отримали відзнаки та нагороди. Олександр Гордієнко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому наш випуск завершено. Гарного вам вечора.